Тест. Яку форму має наша земля? Перше запитання. Яку форму має планета Земля? Квадрата, кулі, прямокутник. Кулі. Правильна відповідь. Наступне запитання. Модель Землі є куля, глобус, м'яч. Глобус. Причиною зміни дня і ночі є рух Землі навколо своєї осі, Землі навколо Сонця, Місяця навколо Землі. Правильна відповідь – Землі навколо своєї осі. Глобус – це зменшена модель Землі, збільшена модель Землі, модель м'яча. Це зменшена модель Землі. П'яте запитання. Яку форму має наша планета? Трикутну, кулясту, квадратну. Кулясту. Останнє запитання. Повний оберт навколо своєї осі Земля здійснює за один рік, одну добу, один місяць. За одну добу. Дякую за увагу!